Маленька дитина опинилася у вогняному полоні в харківській квартирі. Вибратися малий не міг, його замкнули самого, а вогонь і дим уже розходилися по всій оселі. Кожна хвилина могла зіграти фатальну роль у цій історії. Двері пожежники брали штурмом, а коли потрапили нарешті в задимлене приміщення, побачили картину, від якої кров стигне у жилах. Це кадри того, що зазвичай не потрапляє в об'єктиви камер. Рятувальники поспішають на виклик. Дорогу їм повідомили, в охопленій вогнем оселі за замкненими дверима перебуває маленький хлопчик. А ось, власне кажучи, і двері, які відділяли дитину від свіжого повітря. Сусіди припускають, що бабуся зачинила їх ззовні та залишила малого без ключів, бо таке траплялося і раніше. Тож пожежним довелося відчиняти їх силою. Двері не лише були замкнені, їх ще й підпирала купа непотрібу. Дитину вогнеборці знайшли на підлозі, миттю винесли на вулицю. Серед смертючої купи стоїть телевізор, який продовжує показувати мультики. На дворі малого вже чекають медики та сусіди. Рятувальники кажуть, хлопчику допомогла його кмітливість. Квартира була захламлена, і мальчик молодець, догадався лечь на землю, лечь, так сказать, на этот хлам, на этот мут, ну, на пол лег. И дышал, так сказать, прослоечка еще, которая чисто воздуха осталась, такая нейтральная зона, потому что все, что выше макушки, уже было в дыму у него. За словами сусідів, малий часто залишався сам удома. Это постоянно разборки, и да, она не в трезвом виде и прочее. Прочее, ну, дочка ее. Я даже не могу с ними контактировать. З мамою хлопчика нам вдалося зв'язатися по телефону. Дуже мала служба у мене вдома з ребенком. Поэтому сейчас я чуть-чуть отойду и, ну, там где-то в течение там получаса-часа я с вами свяжусь. Хорошо? Да, хорошо, спасибо. Утім, пізніше слухавки від нас вона більше не взяла.